Сьогодні затвердили муніципальні гарантії. Це заміна близько 1200 світильників на LED-технологіях на основних центральних вулицях міста. Це головна, проспект, Героїв Майдану. Старі світильники будуть використовуватися на інших вулицях, другорядних або для ремонту існуючої мережі. Це дозволить нам суттєво економити на електроенергії, яку ми витрачаємо на освітлення вулиць. Ну і крім того, якість освітлення також суттєво покращиться. Орієнтовна вартість окупності цього проєкту – це близько 5,5 років. Тобто фактично за рахунок економії ми зможемо за 5 років повернути цей кредит. Я думаю, що Міністерство фінансів, у нас є домовленість, вони затягувати не будуть, вони також мають дати певний дозвіл. І вересень місяць, думаю, що буде приступом вже до робіт.